Їхня зброя – це спиці та нитки. Так, українки протистоять ворогу та борються з поганим настроєм. Сьогодні в'яжуть не лише для задоволення, а й щоб зігріти, захистити та допомогти військовим. Що та для кого в'яжуть рукодільниці, розповість команда відкритого. У Ірини шафа переповнена одягом власного виробництва. Для себе жінка в'яже светри, шапки, хустинки та шарфи. Про рідних також не забуває. Для дітей та онуків плете ковдри. Спеці до рук жінка взяла ще в дитинстві. Навчила її в'язати мама, пригадує Ірина. Улюбленою справою майстриня займається вдома майже щодня. А коли на подвір'ї тепло та сонячно, виходить до парку. На нитки грошей не шкодує. Та заощаджувати все ж намагається. Знаю вже, де дешевше продають. Стараюся не дуже часто заходити, бо що, як в тому анекдоті, чим вам можу допомогти? Виженіть мене скоріше з магазину. Це в'яжеться під настрій. Пов'язала, що-то нове побачила, це відклала. Це вивертню, це буде лицеві петлі. В'яжеться отакий, спочатку квадратик, потім він відкладається, набираються петлі звідсіля і в'яжеться сюди квадратики. Нещодавно жінка опанувала для себе нове хобі. Взяла участь у майстер-класі з плетіння браслетів. Тепер і сама виготовляє обереги на руку. Їх дарить захисникам. Часто, коли йду по вулиці, бачу нашого захисника або захисницю, дарую їм браслети. Від щирого серця. Як оберіг? Да, як оберіг. Так. Вони дуже задоволені, бувають збентежені. Килими для військових плете пані Ольга. Вона займається в'язанням ще шкільних років. Спочатку це були шапочки та серветки, а після народження донечки навчилася й ковтинки. Коли дитина трішки підросла, списі та нитки жінка відклала на 30 років. Дістати їх змусила війна. Коли я в'яжу ці килимки, я стараюсь думати, по-перше, про хороше, тому що з цією роботою килимки заряджаються енергетикою. І я думаю про те, щоб ці килимки ще були для хлопців як оберіг, щоб вони їх хоронили від пуль, від осколків. Не тільки тепло фізичне давали, а іменно, щоб був захист. Матеріали жінка купує в секонд-хенді. Обирає речі з товстими нитками, вдома їх розпускає та в'яже. Готові вироби Ольга відвозить до волонтерів, а ті дошивають, бо до непроникну підкладку та передають військовим. На фронт Ольга відправила більше 2 сотень килимів та не планує зупинятися. Добрий день, Танечка. Доброго дня. Я вам очередну партію килимків привезла. Ух ти. Працюйте. Хлопчикам нашим. Тепленькі, гарненькі. Це ж кірзам з подошьом і будуть підпопники тепленькі. Да. В наступниках я тільки так зразу привожу. Дякую. Дуже потрібно, бо зима в килимі. Да. Крім килимів, військові не можуть обійтися без шкарпеток. Потреба в них є завжди, кажуть волонтери. Носочки – це у нас як козирний номер. Носочки – це треба завжди. Всі жіночки, які в'яжуть, можуть долучатися до нас, бо це дуже-дуже-дуже треба. Вся Україна в'яже вже. Антоніна Чуйко, Олег Родіонов та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.